Велика Британія у жалобі. Помер ветеран Том Мур, який зібрав на боротьбу з пандемією 39 мільйонів, а сам не зміг побороти ковід. Про героя нашого часу репортаж із Лондона. Герой нашого часу – капітан Марвел. Так тепло відгукуються британці про ветерана Тома Мура. Чоловік прожив ціле століття, воював у Другій світовій, а відомим на весь світ став торік навесні. Ветеран, що заледве пересувався на ходунках, пообіцяв 100 разів пройтися двором до свого сторіччя. А всі, хто захоче його підтримати, просив переслати гроші у фонд для медиків. Я капітан Мур. Я ходжу на підтримку медичної системи. Замість сподіваної 1000 фунтів капітан Мур зібрав колосальну суму – понад 33 мільйони фунтів – і став національним героєм. Годі казати, що його 100-річний день народження святкувала вся країна. Ветеран отримав 140 тисяч привітальних листівок. На його честь над будинком пролетіли військові літаки. Він здобув звання полковника. Не забарилося і запрошення у Вінздор. На Тома Мура чекала королева, щоб посвятити у лицарі. Британський довгожитель став відомим на весь світ і навіть видав власну біографію. Завжди треба бути оптимістом у тому, що говориш. Бути оптимістичним, бо все можна змінити. Усе стане ліпше. Капітан неодноразово наголошував, що на збір коштів його надихнула особиста вдячність лікарям, які двічі рятували йому життя. Але в часи пандемії опинилися на передовій боротьби з коронавірусом. За прикрим збігом обставин він сам інфікувався. Вакцинувати не встигли. Ветеран лікувався від пневмонії, а згодом одержав позитивний тест. Цими вихідними його довелося забрати в лікарню. Капітан сер Том Мур був героєм у прямому сенсі цього слова. У темні часи Другої світової він боровся за свободу, а коли його країна занурилася у найглибшу з часів війни кризу, він усіх нас об'єднав, уселив надію і виявив тріумф людського духу. Свої співчуття родині Тома Мура висловила королева Єлизавета ІІ. Парламент завмер у хвилині мовчання, а прості британці несуть квіти до будинку ветерана. Це так трагічно. Він був дуже добрим і люблячим, і справжнім. Він був таким, як ви його бачили, ніколи не грав на камеру, як це роблять інші. Він справді був таким харизматичним. Ми всі переживаємо цю втрату. Ірина Іванова, Юрій Романюк, подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер».